Об'єднання – це саме те слово, яким можна охарактеризувати незалежну Україну зараз. Заради перемоги об'єдналися усі. І наш марафон – один із проявів цього. Сьогодні, у сакральний для українців день, усі учасники єдиного марафону мовили в ефірі пліч-опліч. Ми працюємо вже півроку, і це унікальне явище у світовому медіапросторі. Як триває боротьба за нашу незалежність на інформаційному фронті, розкаже Даніїл Снісар. Новин понад 4 тисячі годин в ефірі. Ви дивитеся інформаційний марафон українських телеканалів «Єдині новини». Це цілодобовий марафон «Єдині новини». Телемарафон став невід'ємною частиною життя кожного українця. Це об'єднання телеканалів безпрецедентне в історії України. Почало працювати з 25 лютого шляхом передачі фактично естафети від телеканалу, від однієї редакційної команди до іншої редакційної команди. І радий, що в такий спосіб точно в перші місяці війни громадяни знали, куди йти і звідки отримувати верифіковану інформацію. У лютому працювати в унісон почали 6 телеканалів. Це тисячі журналістів, редакторів, операторів, ведучих, водіїв, адміністраторів, візажистів. Усіх нас об'єднала спільна мета – перемога. Це, зокрема, і на нашому прикладі, на прикладі журналістів, показало, наскільки ось це єднання дає свій результат. Це має надзвичайно велике значення, особливо в тому світі, коли інформація викривлюється постійно. Телевізійники, вчорашні конкуренти, змогли налагодити роботу єдиним фронтом. Це такий класний момент, коли немає ні конкуренції, ні рейтингів, і ми всі працюємо над однією метою – це перемогти і на інформаційному фронті, зокрема. А ще вберегти від ворожої пропаганди і дати можливість глядачеві право знати, що відбувається насправді. Для людей це багато важить. Це означає, що люди, які говорили з ними з телеекранів, вони їх не залишили, вони продовжують залишатися тим, ким вони є. Єрмак тут, Арахамія тут, 1+1 тут, Інтер тут, канал Україна тоді був тут. Одним словом, всі телеканали згуртувалися і були з нашим народом. Знаєте, за ці півроку я жодного разу ні від кого не почув фрази «це не моя робота». Всі розуміють, що це наша робота, і ми несемо колективну відповідальність за те, щоб глядач був поінформований. Для багатьох із нас ньюзрум та студія стали другим домом. Буквально. Від робочого місця до ліжка лише один крок. У такому режимі редакції телеканалів працюють от уже півроку. І найважче було у перші дні війни, коли не було розуміння, а що ж робити далі. Ну, тут у нас от така коморка, в якій ми зберігаємо всі матраци. Хто на чому взагалі спить, хтось сам приніс, там комусь щось там видали, хтось взагалі на підлозі. Ну, отак от стелимо, от, і отак от спимо завжди, коли ранкові ефіри або нічні. Початок березня, коли були комендантські години, там цілими днями. І було таке, що ми застрягли на роботі десь, напевно, на дня два або на 2,5 дня ми тут були. Богдан Вербицький на передовій інформаційного фронту із першого дня війни. Як журналіст, він згадує, як важко було пристосуватися до нового воєнного графіку. Про якісь умови роботи, про те, скільки буде там робочої години, скільки буде годин відпочинку. Про це все взагалі не йшлося, і навіть думки тоді такої не було. Перший місяць війни став для редакції неабияким випробуванням. Чимало співробітників евакуювалися до інших міст. Хтось пішов воювати на передову, хтось волонтерити. Тож колективи стикнулися з дефіцитом кадрів. Я зібрався на роботу, поїхав на роботу, і було відчуття того, що це саме те місце, де я зараз маю бути, це якраз робота. Ну, ми жили на роботі, я думаю, всі мої колеги були в схожій ситуації. Те ж саме відбувалося й у редакціях наших колег. Ми зараз працюємо набагато більше, ніж ми працювали до цього. І це дійсно наше
наше таке рішення, тому що робота на сьогоднішній день, вона рятує від тих думок негативних, від того, що відбувається. Головне завдання журналіста зараз – допомогти. Допомогти нашим глядачам, інформувати їх, щоб вони були в курсі. Під кожну повітряну тривогу у підвал. Колеги з ICTV змогли швидко прилаштуватися до загрозливих реалій. Аби не ризикувати, вони навіть студію облаштували в укритті. Перші дні підвал, така сирість, ця камера одна працює. А вже за тиждень наша команда фактично облаштувала в цьому підвалі повноцінну студію. У нас були там хлопці постелили лінолеум, хтось приніс якийсь, не знаю, люди принесли чай, каву, хтось навіть вже поруч там собі ліжечко якесь поскладав. І таку подушку безпеки у вигляді резервних студій довелося у стислі терміни облаштовувати кожному телеканалу, часто в інших, більш безпечних містах. Я пам'ятаю, наші колеги в іншій студії нас інколи страхували, щоб ми могли спуститись в сховище. Потім лунала тривога в них, ми поверталися, вони навпаки могли змінитись. Ну, так ми вимушені були працювати. Впізнаваність єдиних новин – 95%. Про це свідчить дослідження Мінкульту. Інформації з марафону довіряють до 70% українців. Над тим, що відбувається в марафоні, працюють потужні редакторські групи, групи журналістські, ньюзруми, які об'єдналися в один. Найкращих людей ми бачимо там цілодобово. Я спостерігаю цю працю уже півроку. Дивуюся, як можна стояти так твердо зранку до ранку. І ну, які переваги з цього? Безперечно, довіра до джерела інформації. Це головне, що сьогодні тримає людей. Дуже важливо показувати, що Україна про вас не забула, і що тут йдуть бойові дії, що ми опираємося, ми чинимо опір, і ця боротьба успішна. І ми, команди Інтера, 1+1, Starlight Media, Ради та Суспільного, триматимемо щит інформаційного захисту нашої незалежності до повної і беззастережної перемоги.